Я Володимир Тетерук, журналіст, громадянин, один з тих багатьох громадян сучасної України, які ставлять питання і намагаються знайти на них відповіді. Ті самі питання, які ставлять мільйони наших громадян. І от для того, щоб спробувати в якийсь такий раціональний спосіб зрозуміти, куди ми йдемо, що ми будемо робити, ми вирішили зробити цикл таких програм під умовною назвою «Війна і щось». Чому війна? Тому що війна стала частиною нашого життя. Війна – це трагедія, але це шанс. Вона прискорює процеси. Вона прискорює процеси для того, щоб був новий мир. Мир на нових умовах. І от який цей буде мир, буде залежати від нас. Сьогодні у нас тут представники різних громадських організацій, які ставлять такі ж самі питання. Ми сьогодні спробуємо дійти до того, зрозуміти ті проблеми, які стоять перед сучасною Україною, які дозволять нам консолідуватися, краще розуміти один одного і краще розуміти той шлях, який ми маємо обрати для нашої країни. Це в наших руках. І ніхто нам тут не допоможе. Ні зі Сходу, ні із Заходу. Я хотів би, щоб наші гості представили себе, свої організації, чим вони займаються стисло. Після цього ми почнемо дискусію. Я би попросив вас, пане Богдане. Добрий день, Богдан Яременко. Я колишній дипломат, а на сьогодні засновник і голова фонду «Майдан закордонних справ», який займається питаннями зовнішньої і безпекової політики, намагається слугувати містком, платформою для діалогу всередині громадянського суспільства навколо цих питань, які турбують сьогодні все більше і більше наше суспільство, а так само платформою для діалогу між громадянським суспільством і владою. Віктор Шульц, голова експертного комітету України. Основна задача нашей организации – это проведение экспертиз относительно тех процессов, которые происходят в стране во всех сферах жизнедеятельности общества. Добрый день. Я подполковник милиции в отставке, бывший командир первого отдела Украины. Доброго дня. Якименко Олексій, громадянський рух «Народна ініціатива». Наш рух він поставив собі за мету сформулювати україноцентричний порядок денний, що ми робимо. Добрий день. Артур Гончаров, представитель Речі народу України. Наша цель – це создать условия, создать инструменты, чтобы человек, гражданин Украины, смог непосредственно влиять на государство. Даже, скажу больше, управлять. Мы создаем инструменты, Народный суд сейчас пошла первая ласточка, мы разрабатываем, идем дальше. Дальше будет Народная прокуратура, и будем делать все, чтобы простой человек смог не только передать власть, но смог и контролировать, и де сам стати власть. Горбаченко Сергій Миколайович, Український детективний антикорупційний бюро. Мета нашої громадської організації – це довести все ж таки громадянам, що вони є найбільшою цінністю в державі, і той правовий легаліст, безправ'я те правове, яке є в нашій державі, побороти все ж таки. Дякую. Знаєте, зазвичай будь-яке суспільство, воно починається з відповіді на прості питання, що таке є добро, що є таке зло. І в цьому контексті, в сьогоднішній Україні, виникає питання, проти чого ми точно і за що ми точно. Часто кажуть, що проти якоїсь там неправильної влади, чи проти несправедливості і таких інших питань. А от за що, коли ми починаємо говорити, цим трошки складніше. От, я хотів би до пана Володимира звернутися. Ви, скажіть, будь ласка, проти чого ви пішли воювати? Що саме мотивація стала? І за що? Ну, я буду на русском, извините, пожалуйста. Це діло в тому, що за що? За єдину Україну. Ну, коли мене спрашивают, хто тебе воспитав, ну, чому я такий патріот, ну, я же, наверное, мене мама так воспитала. А проти чого, скажімо, оно немножко будет чуть-чуть затянуто, ну, объясню ситуацию, которая происходила, скажем так, в феврале, в марте, апреле месяце, в мае, потому что я был в Донецке до 2 мая, ту ситуацию, которая происходила в Донецке. Мы
с группой товарищей занимались, хотя мы уже бывшие работники милиции, занимались документированием преступной деятельности сепаратистов. И прекрасно видели и чувствовали, что руководят ими извне. Ну, скажем так, я уже об этом не один раз говорил. Меня подвели к одной группе кураторов, именно с той стороны, которые курировали. Это были представители ГРУ российских войск. Они предложили мне собрать отряд 100-120 человек, проверенных людей, как они сказали, которые умеют держать оружие, которые могут стрелять. Когда я задал вопрос, а какая цель, они сказали, ну, захватить обл. Администрацию, продержаться двое суток, пока войдут русские войска. Это еще был апрель месяц, начало апреля. Об этой всей ситуации, то, что происходило там, мы информировали и РНБУ, и МВС. Был у нас там куратор от Майдана, сотник, 28-й сотни Якубович Николай. То есть у нас были каналы, как эту информацию передавать и сбрасывать. Вот мы эту информацию и передавали, и сообщали, но реакции со стороны властей адекватной никакой не последовало. Вот почему. Потому что я прекрасно видел, что это влияние внешней силы наших русских братьев. Фактически против оккупации. Да, против оккупации, потому что Донбасс – это Украина, как и Крым, как и все остальное. Пане Богдане, ви перший з дипломатів, які виступили своєю позицією під час Майдану, і яка була у вас мотивація, якщо так взяти, проти і за? Що, ну, дипломатична кар'єра, ви просто ризикнули нею в той час, і це дійсно без перебільшення був громадянський вчинок? Ну, навпаки, я не ризикував нею, я її рятував, тому що я попрацював все життя в уряді, понад 20 років в урядових структурах, в дипломатичній службі. З них 10 я працював за кордоном консулом і в різних країнах, в різних ситуаціях, і моїм завданням було допомагати конкретним людям. От нашим громадянам, які потребують якоїсь допомоги. І весь цей час я розумів, що люди не довіряють владі. І, власне кажучи, всі мої намагання робити правильно, робити чесно, робити для те, що корисно і потрібно для людей, фактично розтоптувалися чобітьми Беркуту на Київському Майдані. Тому що віри владі, віри особисто мені не могло бути як професіоналів, як представнику влади з боку українського суспільства більше. Я про це відверто написав, що втоптування демонстрантів мирних у граніт міліції – це фактично злочин, який вбиває, ну, який просто розриває навколо суспільства, який зробить нездоланним розрив між владою і народом. І в цих умовах не може існувати країна. Я рятував себе, я рятував свою країну, рятував себе як професіонала. Я розумів, що інакше, якщо професіонали, які перебувають на державній службі, не покажуть, що є інші критерії, є інші стандарти поведінки, інакше, то це не може існувати. І це завершиться чимось дуже поганим. Ну, і, звичайно, в цьому було дуже багато емоцій, тому що я теж колись був студентом, і на мої студентські роки припав якраз період розвитку Радянського Союзу, виникнення або поновлення незалежності України. Я теж був учасником багатьох мітингів, демонстрацій, страйків студентських, і з нами так не поводились. І я би не хотів, щоб коли-небудь так, як повелися в листопаді, в грудні з майданівцями, а потім те, що робилося в лютому 2014 року, я би ніколи не хотів, щоб це повторилось з моїми дітьми. Фактично проти порушення прав людини, проти несправедливості і за людську гідність, якщо так можна стисло. Ну і, мабуть, із вірою в те, що український уряд і українська держава може бути, і вона може бути для людей. А цікаво, ви проти чого? Вы знаете, вот как раз амплуа нашей институции уникально. Оно не может выступать за либо против чего-то. То есть мы не находимся ни в конфликтной, ни в про какой бы то ни было зоне. Наша задача в первую очередь проведение объективных экспертиз. То есть определение тех действительных
факторов, да, определяющих или влияющих на те или иные процессы и события, которые происходят в обществе. И в этом уникальность, собственно говоря, нашей институции. Мы не находимся в состоянии войны абсолютно ни с кем. Мы даже не находимся в чем-либо пространстве непосредственно. Мы, как эксперты, смотрим со стороны и открыто озвучиваем то, что видим с точки зрения объективного анализа. А далее уже те или иные субъекты общества на основе этих результатов, этих анализов, да, этих экспертных мнений принимают свои какие-то решения, либо игнорируют наше мнение. Пожалуйста, флаги на руки, не вопрос. Чи не буває у вас дисонансу? З одного боку, це дуже добре мати відсторонену експертну таку позицію, з іншого боку, як член суспільства. Не відстраненою, а скоріше вийшовшою із рамок чого би то ні було пространства. Но при этом мы не являемся отстороненными, да? Мы непосредственно такие же субъекты жизнедеятельности общества, как и все остальные. То есть мы не находимся в чьем-либо пространстве жизнедеятельности. Вот в чем дело. Мы рассматриваем все общество страны в целом. А далее, в зависимости от актуальности или степени проблематичности тех или иных процессов, мы формируем экспертные комиссии из реальных специалистов, качественных специалистов, и начинаем исследовать происходящие события. Дякую. Пан Алексей, вы? Вы знаете, ну, можно говорить что-то против, так как большинство людей, они легко формулируют, так чему два года назад мы собрались против, большинство так вот. Мені б цікавіше було б, якщо дозволити два слова, чому за, чому я хочу побудувати країну, так от, перш за все, для себе, для своєї родини, але я розумію, щоб її створити комфортно для себе, так потрібно її побудувати для всього суспільства. Коли побудуєш, тоді там знайдеш своє місце і хочу це робити завдяки тим громадським ініціативам, які існують, які вони все більше наближуються до розуміння своєї загальної мети, яким чином це можна робити, які інструментарії. Так, дуже добре, що ми збираємося і зібралися зараз для того, щоб обговорювати, випрацьовувати ті механізми, завдяки яким ми можемо шукати той консенсус, який би об'єднував громадські організації для пошуку. Скажіть, будь ласка, у вас ви працюєте з детективом антикорупційна боротьба. Це тільки ваша діяльність пов'язана виключно такі допомозі правоохоронним органам, чи вона виходить ширше? Допомога правоохоронним органам це як на першому місці. А взагалі ми повинні розібратися в тому контексті, що у нас як дуже багато на безграмотності людей. Зловживають саме як правоохоронна система, так і інші інституції влади. І зараз, ось, якщо взяти ту ситуацію, що на даний час у нас в країні відбувається, що ми бачимо, що нібито та ж антитерористична операція триває вже другий рік, закінчується. Але при цьому вже було зазначено, що ще на початку було зрозуміло, що це йде зовнішня інтервенція. Але ніяких дій саме влада вона не зробила, відбулася підміна понять. І ми хочемо на своєї донести, що кожен повинен розбиратися саме оті ті правові нюанси, ті аспекти, які в її законодавстві закладені, вони людям не доносять. І ми хочемо це показати, що на кожному, як кажуть, приклади, кожна суб'єктивна історія, вона має певну системність. Тобто в основі є значний елемент, це юридична просвіта. Да, правова, що в тому сенсі цього слова. Так. А у вас? Я бы хотел добавить, если мы уже говорим о разработке новых механизмов по управлению обществом и вообще выхода из кризиса, мы сейчас находимся в очень глубоком политическом кризисе, и экономическом, и гражданском, и кризис нас, извините, но поглотил наше общество. И надо выходить, и надо разрабатывать новые механизмы, может быть, даже такие механизмы, такие инструменты, которых еще, наверное, никто даже не опробовал. Вот. И что я предлагаю со своей стороны, если мы уже выбираем людей, мы им доверяем, мы им передаем свою власть по Конституции, да? Президент, депутаты, они в свою очередь формируют исполнительную власть и так далее, да? Судебная власть. Мы, как люди, как простые граждане, мы не имеем никаких рычагов влияния
Да, мы можем критиковать, можем встречаться, обсуждать, но этого мало. Мы должны пойти дальше, мы должны взять частично, может быть, не полностью, но частично свое непосредственное право на управление страной вот, в свои руки. Взять и создать механизмы. Если мы выбрали человека, мы должны иметь право контролировать. Вот как менеджер, как владелец компании, да, он может контролировать своих сотрудников. Если сотрудник не справляется, go home. Если, я немножко продолжу, ну, в принципе, я думаю, понятно. Если мы уже кого-то выбрали, мы должны не только его контролировать, но мы должны его и увольнять в тот момент, когда этот человек не справляется. Сейчас не справляется президент, премьер-министр, да вообще вся вертикаль власти по всем. Судебная вертикаль власти, исполнительная, законодательная, они не работают. Они работают, скорее всего, только на олигархов. Чи не здається вам, що вони працюють, в принципі, на тих, хто, власне, їм допоміг обійняти ці посади? Однозначно, я так же і думаю. І якщо, я так зрозумів, ви більше приділяєте увагу процесуальній позиції, процесу самої заміни інструментарій управління, а, в принципі, чи не ставило питання взагалі, що ми будуємо, яку систему? Є хороше определення. Люди для людей, P2P. Вот еще так, такое название есть. P2P. Люди для людей. Вот эта система, когда люди для себя плохого не желают. Правда? Вот даже если взять одну маленькую семью. Да? Вот муж, жена, дети. Они могут распределять свой бюджет. Хорошо или плохо, но они живут, они договариваются. Они попадают, если в кризисные ситуации, они подключают родственников или еще как-то друзей. Они выходят, они справляются. Вот точно так же, если мы сможем объединиться, нас всю жизнь разделяли по разным признакам. И сейчас информационные войны, и АТО тоже разделение идет, и глобальное идет разделение. Как бы там ни было, мы должны объединяться, а не разделяться. И вот когда мы сможем объединиться, вот тогда мы сможем построить справедливое общество людей и для людей. Мы можем сами вырабатывать систему, мы можем ее корректировать, менять. Это должен быть живой организм. От я за це. Консолідація, взаємоповага, через взаємоповагу, взаєморозуміння. До речі, я хотів би пана Богдана запитати, от вчора пройшов референдум у Нідерландах, і ви мене поправте, як дипломат більше 20 років тому в Данії, здається, проходив також референдум з приводу війти в Європейський Союз чи ні, і вони відмовлялися, їх там потім довго вмовляли. І ще, я пам'ятаю, газети світові йшли, там такі Данія маленька, яка, значить, накаутувала європейську спільноту. Тобто там йшлося зовсім про інше, навпаки, значить, намагалася Європейський Союз, європейська спільнота Данію взяти до себе. Ну, у нас ситуація з точністю до навпаки. Чи не здається вам, що взагалі Україна була взагалі в висвітленні ЗМІ і в коментарях такий собі некрасовський прохач біля парадного під'їзду, який очікував, значить, що його долю певною мірою будуть вирішувати там? Ну, Україна не була прихочена на цьому референдумі, це абсолютно чітко зрозуміло. Загалом України не було процесуально в цьому референдумі. Референдум – це волевиявлення, це те, що стосується громадян, країни, в якій воно проводиться. І, звичайно, все, що могла робити Україна, це не просити, а не вимагати чогось, а просто десь стояти поруч, осторонь, і пояснювати, показувати себе, якою вона є насправді. Ну, власне кажучи, такі спроби робилися проводити ненав'язливо саме якусь агітацію, пропаганду, більше говорити про Україну, ніж про те, що робиться на референдумі. Насправді, мені здається, що те, що ви намагались пригадати, мова йде саме про Голландію, не про Данію. І це історія трошки більше, ніж 10 років тому, коли голландці вже створили певні проблеми Європейському Союзу, відмовившись ратифікувати Європейську Конституцію. Власне кажучи, це примусило Європейський Союз, весь Європейський Союз, розпочати заново процес переговорів навколо своєї конституції. І замість конституції було прийнято рішення піти шляхом Лісабонської так званої угоди, тобто внесення змін до засадничих документів Європейського Союзу. І цим відомі саме голландці, країна, яка має давню демократичну традицію. В даному випадку ми можемо дуже довго сперечатися, знаходити якісь опосередковані факти, які свідчать, що
за спинами ініціаторів референдуму в Голландії, можливо, була і Російська Федерація. І, можливо, це пов'язано зі спробами зірвати процес європейської інтеграції України. Але, тим не менше, при тому, наскільки б неприємні були для нас результати цього референдуму, оскільки вони показали, як насправді нас приймають голландці, в чому вони бачать проблему України, якою вони її бачать, і це не надто позитивний імідж. Але, тим не менше, для самої угоди про асоціацію, я скажу, з чого все почалось? Це референдум щодо угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Швидше за все, ця угода буде виконуватись далі, поки що на тимчасовій основі, далі буде знайдено якесь інше рішення. Це вже внутрішня проблема Європейського Союзу. Ми нічого не просимо у Європейського Союзу. Ми пропонуємо цю угоду, вона обов'язкова для двох сторін. У нас є свої зобов'язання в рамках цієї угоди. Їх більше, звичайно, ніж Європейського Союзу, оскільки мова йде про необхідність проведення величезного спектру сфер суспільного життя, економіку, демократичні інституції, виробництво у відповідності до європейських стандартів. Ну, тим не менше, це двосторонні зобов'язання між Україною і Європейським Союзом. Вони вигідні обом сторонам. Це угода, крім того всього, про зону вільної торгівлі, про торгівлю, що теж вигідно обом сторонам. І ми просто тепер, як надійний послідовний партнер, візьмемо паузу і дозволимо нашим європейським партнерам і друзям розібратися в тій каші, яку вони заварили в Голландії. Це питання до голландських політиків, це питання до європейських політиків. Нам треба зробити свій висновок. Якщо Україна не зміниться в плані реформування, підвищення ефективності врядування, якщо ми нарешті не просто почнемо говорити про корупцію, а почнемо боротися з нею, нас не сприймуть у тому світі, ми не є його частиною. Для того, щоб стати частиною того світу, куди ми так прагнемо, Європейського Союзу, ми маємо пройти дуже великий шлях. І перш за все, втратити будь-яку толерантність до корупції, обману, невиконання своїх зобов'язань владою. Цікаво в цьому плані. А як ви думаєте, от країна, яка знаходиться зараз в ситуації з АТО і взагалі бойові дії в нашій країні, вони наскільки впливають на цей рух? Це серйозний чинник? Є соціологія, яка робилася в ході референдуму в Голландії. І одним з останніх питань, які найменше впливали негативно на вибір голландців голосувати проти угоди між Україною і ЄС про асоціацію, був лише один невеликий, але трагічний епізод війни Російської Федерації проти України – це знищення малайзійського Боїнгу. Ось, дивовижним чином, це питання голландцями, багатьма голландцями сприймається як те, де можна дорікнути Україні, де позиція України з їхньої точки зору якась неправильна або несприятлива для їхньої держави. В усьому іншому питання війни не було важливим для голландців. Не з питань війни або АТО, як це прийнято чомусь називати у нас в країні, голландці не брали це до уваги. Тобто немає підстав говорити, що російська інтервенція в Україні стала причиною того, що ми програли ось цей референдум щодо угоди про асоціацію. Натомість більше 50% голландців відповідали на питання, чому вони не хочуть цієї угоди, тому що Україна корумпована держава. Це дуже просто. Тоді фактор корупції, якщо ми будемо розглядати, є один з основних тут. А чи не здається вам, от як представнику експертного середовища, взагалі, що є корупція? Є вже похідною від чого? Щось не так всередині суспільства? Воно трошки хворе? Які соціальні хвороби воно має? Як ви думаєте? На наше мнение, главная болезнь українського общества – это внутренняя война. Вот если мы говорим через призму лейтмотива нашей сегодняшней встречи, это внутренняя война. Война всего со всем. То есть война всех субъектов друг с другом, дружат против кого-то и так далее. Что я имею в виду? Я имею в виду, что у нас четко идет война между системой государственного управления и со всем обществом. Да. Не хочу применять слово «народ», потому как прозвучит слишком абстрактно. Это раз. Это общество живет своей жизнью, госменеджмент живет своей жизнью абсолютно. И они находятся как раз в состоянии когнитивного диссонанса и взаимных противоречий. Это раз. Второе. У нас очень четко дифференцированы
традиционные культурные аспекты. Да, это восточная часть Украины, южная часть Украины, западная часть Украины. Эти дифференциации сведены не в конструктивное русло, да, взаимодействия разностей, да, а как раз-таки в конфликт этих разностей. Вот на всех этих конфликтах, ну, мы же все же с вами прекрасно это помним с детства, да, на востоке Украины плохо воспринималась западная культура, западная, на западной Украине плохо воспринимались слобожанские элементы культуры и так далее. То есть все, вот эти разности, вот, они приводились в состояние конфликта постоянного. У нас страна, вот мне очень понравилось, как Артур сказал, да, у нас кризис, да, кризис политический, социальный, экономический. Кризис, на мой взгляд, уже стал вторым названием нашей страны. На самом деле, он находится во всем полностью. То есть страна одного сплошного диссонанса. Вот причины вот этой диссонанса, на самом деле, на взгляд, по мнению экспертов, да, и по моему тоже убеждению, те причины и лежат в основе всех тех проблем, о которых мы сейчас с вами говорим. Ведь в той же проблеме проигрыша Украины на голландском референдуме, вот, который прошел сейчас, причина, опять же, да, коллега озвучил, коррупция. Да. Что значит коррупция? Коррупция, как какая-то старушка коррупция, да, помните, как у Булгакова, да, что значит разруха? Да? Пришла какая-то старушка разруха и все разрушила? Нет, разруха здесь в головах. Понимаете, когда все украинское общество, каждый пересечный громадянин, как любил говорить, да, Виктор Андреевич, ненавидит свято власть за ее коррумпированность, при этом мечтает оказаться в этой власти для чего? Для того, чтобы заниматься все тем же. Подождите, ребята, давайте разберемся. Вот. Где лежит корень зла и корень проблемы? На наш взгляд, он лежит в самой основе формирования постсоветской, да, уже независимой, как нам казалось тогда, Украины, когда, вот тоже коллега сказал, да, безграмотность населения, да, в свое время привела к многим-многим проблемам. Но, по большому счету, для людей, для большинства людей, такие слова, как независимость, суверенитет, свобода, это были слова-синонимы. Так же, как и общество, и государство, это были слова-синонимы. На этом их всех, извините, обманули, по большому счету. Ну, заинтересованы определенные круги сейчас. Можно расписывать, можно уточнять, я готов называть конкретные фамилии, кто конкретно виноват в этом. Да? Но, хотите, могу начать перечислять. Так вот, та проблема, глубинная проблема, лежит в 90-м году, когда был первый Майдан, о котором сегодня почему-то очень мало кто хочет вспоминать. Да, что первый Майдан в 90-м году. Голодование вам на это новость истории? Это был один из элементов того Майдана, широкий Майдан, когда развалился Союз, и Украина выходила из всего этого, всей этой конгломерации. Что мы тогда приняли? Мы тогда приняли декларацию о государственном суверенитете, верховенство государственной власти. При этом государство избавилось от целеопределяющей функции, и получилось, что страна оказалась без целей. Непонятно, куда идти, непонятно, куда развиваться, зачем развиваться и вообще зачем оно нам надо. Да? Когда у нас никаких дамокловых мечей над нами больше нету, великолепное наследство, город не хочу. Вот где лежит корень всего зла. Там. Потому что слово суверенитет основной массы населения на самом деле воспринимается как что-то непонятное, как какая-то независимость. Простите, суверенитет — это верховенство. Кто сверху, то и пад. Да? У нас сегодня сверху держава. А в ком она выражена? В органах государственного управления. То есть получается, что вот то, над чем работает Артур и его коллеги, да, это на самом деле главная миссия по исправлению всех тех проблем, комплекса этих проблем, которые сегодня у нас в обществе. У нас общество не является субъектом права, верховного права. То, что четко задекларировано в первой части Конституции Украины, напрочь не исполняется по одной простой причине. Субъекта нету, кто бы это исполнил. Ну, дивіться, 25 років цього року буде, як ця ситуація фактично, ну, вона не змінюється, і навіть нещодавно ми тільки почали ставити ці питання. Чи не означає це, пане Артур, що була така собі зона комфорту, напевно, так? Зона комфорту, де всіх все влаштовувало. Тому що ці навіть постановка таких питань виникла відносно недавно.
Было. Был протест, дали конфетку. Был протест, дали конфетку. Все, человек успокоился, нашел точку комфорта, ему хорошо в своем болоте. Вот он там знает уже все, здесь рядом печеньки лежат, тут еще что-то. Все, человек так, живет. А сейчас зоны комфорта нет. Пане Володимире, може це невозможно. Таки, може це таки був суспільний договір? Як ви думаєте? Такий негласний, де всіх все влаштовували. Ніхто ж не піднімався. Договор на самом деле просто-напросто отсутствовал. Вся страна была поделена, по моему мнению, вся страна была поделена на зоны влияния, что именно и сыграло впоследствии роковую роль. Луганск был отдан коммунистам, Донецк был отдан бандюкам, вы меня извините, будем называть вещи своими именами. Ренат Леонидович Ахметов – это не меценат, не олигарх, это простой бандит. Вот были зоны влияния. Вот все было поделено на зоны влияния. Что, в принципе, дало возможность оторвать часть Луганской, Донецкой области сейчас от Украины. И еще, скажем так, тут было сказано, что, в принципе, в нашем государстве, к сожалению, отсутствует идеология. Идеология отсутствует напрочь. Потому что... Она же запрещена Конституцией. Да, потому что, скажем так, я еще в 90-х годах в разговорах со своими коллегами у нас возникала полемика по поводу того, что это государство, вот все. Ребята, сейчас вот возникает такой фактор – война. За что идти воевать и что отстаивать? Скажем так, спасибо, извините, в кавычках, господину Путину за то, что он смог объединить Украину в этом направлении. А тогда существовало, есть миллиарды Фирташа, есть миллиарды Ахметова, есть миллиарды того, есть миллиарды того. А что защищать? Идеология отсутствует. Вот основной камень преткновения, это на мой взгляд. И то, что наша, скажем так, наше государство не обращало внимания, преднамеренно или непреднамеренно, то, что какая антипропаганда шла со стороны России. Привожу пример. Любой фильм, художественный фильм, такая маленькая ремарочка о жизни России. Проститутка, Матвейчука. Да. Зрадник украинскую суржику возглавляет. Да, зрадник Украины. Если у них там выработался, скажем так, стереотип, что если дворник, значит, кто-то со Средней Азии. Вот точно так вырабатывался стереотип в отношении Украины. До речі, от про ідеологію я хотів би запитати. Пане Богдане, а в євроспільноті можна сказати, якісь країни, де домінує ідеологія? Чи вона вже була розмита і нові інші якісь є фактори об'єднавчі? Більш прийнятний в сучасному світі термін – це цінності. І говорять не про державну ідеологію, хоча в низці країн вона існує, але, як правило, в тих країнах, де демократія не є в найвищій стадії свого розвитку. Наприклад, державна ідеологія існує в Туреччині, це кемалізм, закріплений в Конституції. Можна багато інших прикладів називати. Об'єднують люди цінності, але коли ми говоримо про Європейський Союз, очевидно, нам іноді не варто переоцінювати наших європейських друзів і партнерів. Європейський Союз створювався не як об'єднання цінностей і не навколо цінностей. Він створювався навколо вугілля і сталі. Це прагматичне об'єднання, яке пізніше почало лише набувати якісь обриси цінностей або ідеологічні, якщо хочете, так чи... І, очевидно, не все так добре в Європейському Союзі у цьому питанні. Мабуть, ми б знайшли б набагато більше кращих прикладів спільноти або суспільства базовано на цінностях, коли б говорили про Сполучені Штати Америки, про Канаду, зовсім про інші держави. Ну, тим не менше, є загальнолюдські цінності. І є щось таке, що називається європейськими цінностями, які в переважній більшості, звичайно, це ті самі загальнолюдські цінності, це право там, на свободу, право вибирати віросповідання і так далі, і так далі, і так далі. В Європейському Союзі є низка речей, які, скажімо, те, що для них вже є цінністю,
в нашому суспільстві поки що би дискутувалися, наприклад, в правах меншин, тим більше, там, скажімо, в сексуальних меншин. Так? Ми ще не дійшли до сприйняття цього як цінностей. Але є певна база, де ну, цінності всіх народів, демократичних, розвинених, співпадають. І в цьому плані, звичайно, нам є куди рівнятися, тому що і в плані забезпечення особистих свобод, особливо, коли ми говоримо не лише про політичні свободи, а економічні свободи, перш за все, незалежність громадянина від держави, економічна, перш за все, соціальна незалежність громадянина від держави. Ось там, де, очевидно, нам треба дуже багато ще вчитися європейців, можливо, навіть більше, ніж у питанні політичних цінностей, де впродовж останнього часу, в тому числі завдяки нашій революції гідності, ми все-таки зробили дуже суттєвий стрибок вперед і, можливо, багато в чому навіть випереджаємо наших європейських друзів і партнерів. Через те, так, я би говорив про цінності, вони існують, багато в чому нам треба консолідувати себе, своє розуміння своїх цінностей і після того рухатись вперед у напрямку от пошуку більшої спільноти, з якою наші цінності, наша ідеологія співпадають. Але, звичайно, при цьому держава повинна відігравати абсолютно чітку роль в суспільстві, вона повинна давати об'єднуючі ідеї, об'єднавчі ідеї для свого суспільства, вона повинна мобілізувати суспільство на усвідомлення того, що нас єднає, навколо чого ми єднаємо, що ми захищаємо разом і в часи миру, і в часи війни. І тут, звичайно, я абсолютно згоден з паном Володимиром, що ну, українська держава самоусунулася, і це правильна теза, з 90-х років, очевидно, після розвалу Радянського Союзу, українська держава самоусунулася. Вона не працює зі своїм суспільством для органів державної влади України, які би повинні були, або для українських політиків, які повинні були би, ну, очевидно, вести нас вперед, пропонувати щось. Є питання ціни, але не питання цінностей. І це одна з причин, чому ми так довго топчемось на місці, не можемо знайти точку опори, від якої ми відштовхнемося і підемо далі. Тому що ми весь час говоримо про те, що продати, а не чому ми живемо, що, яка мета нашого спільного існування. Кажуть, все, що має ціну, все, що набуває ціну, воно одразу втрачає цінність свою. А хотів би вас запитати всіх учасників, хто може сказати, які цінності можуть об'єднувати, на вашу думку, природно, що це дуже суб'єктивно, а які цінності і на чому раціональному? Якщо, наприклад, Європа починалася з союзу вугілля і сталі як раціо, а далі загальнолюдських цінностей, що могло би дати, на вашу думку, стрижним стати, хто може? Якщо дозволите. Можливо, це може бути спільне бачення, разом випрацювали з самим суспільством щодо побудови комфортної держави, в якому суспільство і безпосередньо кожен громадянин, він бачить свою роль, своє місце, там, де він себе може реалізувати. І от як надбудова, оце от держава, але яка вона має свою безпосередню мету, і вона, це мета держави, так от будувати комфортні умови для кожного. А що таке комфортна держава, що ви маєте на увазі? І я так розумію, з двох частин стоїть інструментарій, як це впроваджувати, і що має бути в основі? Абсолютно вірно. Так от таке питання ми піднімали щодо суспільного договору, так? То який був укладений, неукладений, тобто та еліта, не еліта, псевдоеліта, яка нав'язала нам той суспільний договір, з яким ми вже живемо 25 років назад, так можна сказати, що це та псевдоеліта, яка нам спустила правила, за якими ми живемо, за тими правилами, які вони нам сформулювали. Так от. А наше завдання, щоб ми разом сформулювали правила, ті, за які ми хочемо жити. Тобто це є свобода, це є справедливість, це є ефективність, це те, там, де кожна людина вона може побудувати собі умови там, ведення певного бізнесу, так що вона може бути переконана також, що цей бізнес в неї буде розвиватися за певними ринковими відносинами, які ми є. Якщо будуть якісь траплятися негаразди, так от, то суди, які ми також хочемо побудувати, так от воно вирішить в справедливий спосіб, там ті суперечки, які можуть бути, так це є основа розуміння тої держави, яку ми хочемо побудувати. Тобто можливість самореалізації людини. Хто у кого є ідеї? Да, я думаю, що не стоїть забувати щодо духовності. Тому як у нас духовне государство, люди віруючі, і навіть віра може бути у кожного своя, як я в будь-якому випадку, ми
в большинстве христиане, а кто даже, там, возьмем Крым, там другие вероисповедания есть. Все равно Крым — это часть Украины, надо тоже с ними считаться. И о духовности не забывать. Вот. Я думаю, если мы выработаем действительно какой-то народно-суспильный новый договор, вот, какой-то консенсус найдем, чтобы и духовную часть составляющую, да, вот, потому как невозможен комфорт человека, если у него не все в порядке в душе. Правда? Ну, я бы те, що ми казали з 90-х років, що у нас є корупція і деякі кажуть, де зло, вони є своє бачення, що ми бачимо, що є право. Є права громадян, права і свободи, які всі є. Також те, чому це корупція, те, що у нас відбувається в Україні, відбувається саме таким чином. А є право владні повноваження, тобто ті ж саме по праву на владу. І у нас виходить так, що багато хто дійсно критикує, але тільки, як кажуть, як китайські пословиці, вбивство дракона. Дракон умер, то зростає новий дракон. І так же само, коли приходять, у нас порушують саме права людини, саме оці трансформація порушень громадянських прав, там якийсь грошовий еквівалент, там економічний зиск. І відбувається, є передумовою виникнення цієї корупції. Якщо ми зможемо, саме найголовніше, зобов'язати державу і ті важні інституції не порушувати ніяким чином права громадян, що дійсно ті конституційні права і свободи, які закладені в Конституції, будуть на найвищій щеблині держави, як цілю місії там держави, неважливо, як його зараз назвати, але ми ні в коєму разі не порушимо. Тоді ми доб'ємося, що кожен громадянин буде себе, ну як, чувствувати комфортно. Відчувати комфортно. Да, відчувати. Я, якщо сказати так, на державу сподівайся, а сам, так мовити, не паси задніх. Ви знаєте, я вам так скажу. От все, по большому счету, лейтмотив виступлення кожного з нас, по суті, сводиться к чому? К тому, що у нас відсутствує у всього, наверное, общества, или, во всяком случае, в подавляющей массе общества, відсутствує в осознании такое качество, как созидательность. Потому как проблемы ведь нет в том, что там мы разные. Да? Проблема в том, как мы эту разность применяем. Вот то, о чем я говорил до этого. Да? Да, мы разные. И вот эту вот разность применяют в разрушительном плане применяется. Вот, нам категорически не хватает созидательности. Да. Вот даже природа. Вот посмотрите, да, вот есть мужчина и женщина, правильно? Вот. Они же не конфликтуют друг с другом на гендерной основе. Наоборот, они создают семью и рождают ребенка, рождают новое, дают новую жизнь. Но, а у нас в Украине происходит что? Да? То есть женщина отдельно, все, получился один сплошной феминизм, мужчина отдельно, получилась одна, извините, сплошная педерастия, в плохом смысле слова. Вы говорите про толерантность. Я не про... Это в том числе. Я говорю про сам подход к жизни каждого человека. Он в себе, если содержит, то очень мало конструктивизма, содержит мало созидательности. Вот государство, да, вот украинское, после всего, что оно сделало с украинским народом, оно просто обязано жениться на этом украинском народе, вы понимаете? Ну, вот. Ну, если это же, думаю, все-таки произойдет, ну, тогда, может быть, и удастся родить что-то новое, родить какое-то направление развития, да, поставить, определить какие-то цели, начать уже что-то строить, хватит, ребята, разрушать. То есть вот сам подход, сам принцип созидательности, вот его именно не хватает во всем украинском обществе, ну это на мой взгляд. Да. Ну вообще-то, наверное, основные принципы, которые должны в этом государстве соблюдаться, это во главу всего должен стать закон и равенство перед законом. Когда у нас будет премьер-министр за нарушение правил отвечать точно так же, как отвечает простой рядовой гражданин, вот тогда в стране будет порядок. А когда у нас есть каста избранных и каста, так сказать, плебеев, то в государстве порядка не будет. Ну и еще, наверное, тут, еще, наверное, может оно прозвучит как-то высокопарно, любовь к родине и патриотизм. Потому что, как-никак, мы живем в этом государстве, это государство нас, скажем так, воспитало, и это государство мы должны защищать. Как бы это ни прискорбно было в том плане, что, скажем так,
отношение власти совершенно другое, которое готово торговать территорией Украины налево и направо, особенно в свете последних заявлений нашего господина президента, который в Японии заявил, что он готов пойти на непопулярные шаги, на выборы, там, на что-то еще на этих всех территориях. Получается, что у нас господин президент, выводя свои деньги в офшоры, не верит в свою страну, а как главнокомандующий не верит в победу своей армии. Что есть печаль. Знаете, можливо, не закон, а право. Тому що ні, я понимаю, да, имеется в виду право. Заради чого? Заради людини право. Отак от. І право не заради. Ну, я вам скажу ще так. На даний момент, які б закони не були написані, вони є закон. На даний момент. Де його. І якщо, скажем так, чим-то закон не устраивает, то його треба зняти. Но якщо цей закон є, то він дійсно. Його треба виконувати. Його треба виконувати. То есть, правильно ли я понял, вместо того, что мы имеем сегодня в стране, да, закон силы, вот, установить силу закона? Правильно. Фактично, если так вот мы будем подсумовывать, вы меня поправите, мы десь доходимо до того, что десь об'єднавча идея, якийсь такий консенсус, громадський договір може виникнути на складовій, а раціональній, якийсь економічний, де вигідно буде. Другий – цінностний, цінності мають бути. І на саме на цьому має третє – вибудуватися повага до права. Коли людям вигідно так бути, люди розуміють, що таке добро і зло за цієї вигоди, і розуміють право як фундаментальну цінність, як елемент, в широкому сенсі цього слова, елемент культури, який дозволяє зміцнювати суспільство. Да, но все это может функционировать, заработать только тогда, когда есть субъект, который это реализует. Вот еще раз повторю, что я говорил, вот то, над чем работают, да, 25 часов в сутки каждый день вот коллеги Артура и Артур вместе с ними, да, это формирование вот этого субъекта, этого права, общества как субъекта права, то у нас получается субъектом права в стране выступают только лишь органы государственной власти. Все больше субъектов права у нас в стране по факту не существует. По факту вот у нас общество лишено рычагов влияния. Это как следствие отсутствия субъектности. Нет субъекта, есть абстракция. Народ как абстракция. Ну, скажем так, вот в нынешний момент существует такая ситуация, что, в принципе, народ недоволен президентом, нет механизма отстранения его от власти. Народ не Простите, доволен. Извините, даже если был бы механизм, скажите, кто его реализует? Знаете, когда есть лопата и потребность вырыть яму, когда есть механизм, должен быть копатель. Когда есть механизм, и копатель найдется. Ну, в принципе, общество, общество лишено возможности влиять, скажем, на наше правительство, на президента, на Верховную Раду. Все эти люди, которые заходили во власть, они тогда намного обещали. Ну, первое, что обещали, повышение депутатской неприкосновенности. Депутат, раз. Ну, спорный вопрос, но вопрос. Второе, скажем так, для того, чтобы общество могло влиять на человека, ну, я имею в виду на того же депутата Верховной Рады, должен быть рычаг. Рычаг, давно уже там лежит закон об отзыве народного депутата. Не принимают. Ну, третий закон об импичменте президента. В Конституции прописан, проект закона лежит, не принимается. И фактически, скажем так, все эти вопросы лишены механізма його виконання. Ну, фактично, якщо так підсумовуючи, то ми підходимо до того, що об'єднавчою ідеєю будь-якою може бути розуміння суспільством, широке розуміння, через просвітництво, через якусь іншу роботу в широких колах громадськості, розуміння того, яке суспільство ми будуємо, яке може бути майбутнє. А у нас нету. О, правильно, його немає. І я думаю, що от наша програма, це таки перша наша зустріч
Ми будемо намагатися далі, ближче підходити до цих питань і намагатися не лише обговорювати, не лише в теорії, але намагатися шукати якісь практичні кроки, тому що присутні тут люди роблять конкретні справи, вони громадські активісти і мають вже за плечами значний досвід цієї роботи. Ми спробуємо наступним разом вже показувати, що конкретно було зроблено в такому контексті, як кроки до подальшого об'єднання українського суспільства. Ну, а вам дякуємо за увагу. До нових зустрічей. До побачення.